Розвідувати територію, коригувати та наносити точний удар по ворожій техніці з повітря і не тільки. У Дніпрі працює найбільший волонтерський навчальний проєкт «Школа аеророзвідки «Довжик». Тут інструктори розказують нашим військовим ази управління дронами та навчають смажити орків. Все, аби пришвидшити нашу перемогу. Як готують аеророзвідників та які потреби школи, розкаже наша Вікторія Вахрушина. І в дощ, і в сніг, і в спеку. Військові ЗСУ, Нацгвардії та тероборони навчаються керуванню артилерійського вогню та точним ударам з дронів. Про це розповідають в спеціалізованій школі «Довжик». Сьогодні на навчальному полігоні військовослужбовець з Луганської ТРО відточує свої навички. Сюди його направило командування підрозділу. Каже, раніше літав тільки мавіками. Зараз приручає нову пташку – дрон камікадзе. Це спеціалізовані окуляри, котрі підходять під різні види FPV-дронів. Так само спеціалізовані пульти. Саме FPV-дрон теж складається з певних модулів. Каже, три тижні навчання далися нелегко, проте мотивація дуже сильна. Перед Україною стоять великі виклики, в принципі, як перед державою в новому 21-му сторіччі. І ми, звісно, маємо якнайшвидше і найефективніше досягнути перемоги і таким чином потім уже розвивати нашу державу в мирному руслі. Спочатку військові проходять навчання в приміщенні, де немає природних факторів. Літають на дронах, камікадзе та мавіках. На третьому тижні, кажуть інструктори, задача ускладнюється. Хлопці працюють у полях і враховують погоду, швидкість вітру та заряд батареї для бойових пташок. Тут ми відпрацьовуємо пілотування коптерів на умовних трасах, схоже на програму підготовки гонщиків для змагань з FPV-рейсингу. І також ми використовуємо польоти на дальні дистанції, польоти з масогабаритними макетами, які імітують вже безпосередньо бойові виліти з вагою. На заняттях курсанти тренуються літати на дронах FPV, так званих ударних дронах або дронах камікадзе. Вони дають змогу швидко та дуже точно вразити ціль. За словами інструкторів, зібрати їх можна і самостійно. Та й ламаються такі пташки часто. Сама птиця з чого складається? Рама, карбон, там елементи керування, телеметрія, камера, 4 двигуни, антена, передавач. Дуже швидко ламають ці пропи, тому у нас їх багато, ми їх обслуговуємо. Він знімається отаким чином, так, ставимо нові. У школі також навчають розвідці та коригуванню артилерійського вогню. Її співзасновник Ярослав зазначає, це єдиний та найбільший волонтерський проєкт, що з червня минулого року співпрацює з Генеральним штабом Міністерства оборони України. Тут навчання за рік пройшли майже 5 000 курсантів. Ми навчаємо протидіяти і розуміти взагалі, що таке радіоелектронна боротьба і радіоелектронна розвідка. Тобто це окреме питання, на яке потрібен і час розуміння всього цього. Після цього можна вже казати про саму, наприклад, розвідку, так, що для цього потрібно, як виходити на позицію, як робити саморозвідку, як там знаходити цілі. Джерело існування проєкту – допомога благодійних фондів, приватних інвесторів та небайдужих. Підготовка та формування бойових підрозділів аеророзвідки – справа не з легких, а ще дороговартісна. Ці пташки, як повітря, потрібні нашим хлопцям. Вони – їхні очі та велика допомога у знищенні ворога. Саме тому навчальний проєкт аеророзвідників дуже потребує фінансування. Допомогти нашим захисникам смажити орків можна за реквізитами, що на ваших екранах. Долучайтесь і ви. Крокуємо до перемоги разом. Вікторія Вахрушина, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».